воно, вважайте, риторичне. Чому громадські слухання ви вибрали проводити в Баранівці, а не в Першотравенську, де найбільше потерпають люди від скидів вашої фабрики? Место проведения, вы же знаете регламент, место проведения громадских слуханий определяем мы совместно с Министерством экологии. Учитывая, что Барановка больше населенный пункт, и Першотравенск входит и тоже имеет возможность здесь присутствовать, было принято решение проводить их именно в Барановке. Я думаю, якби ви вибрали в Першотравенську місце проведення, то вам би навіть і на міст не дозволили люди під'їхати. Ну, скажу откровенно, мы изначально, у нас есть письменное обращение, мы изначально на проведение этих слушаний писали на Минэкологии в первом своем предложении именно Першотравенск. Но есть как есть, все имеют возможность доступа сюда. Как бы на этот вопрос уже повлиять, наверное, сейчас невозможно, к сожалению. Сергій Володимирович, зараз ви говорите, це гарно дуже. Давайте ми послухаємо представника з Рівненщини, що вони зробили у тих зауважень, якщо вони враховані. Вже вам зачитали 2 зауваження. Я не бачу, що взагалі, ви тут нас закон тримаєте. А ви, шановний представник, ведете, то ведіть. Тут нормальні, адекватні, розумні люди. Домовились? Единственное, извините, какие именно? Вы имеете в виду те зауважения, которые написала в Министерство экономии в прошлом отказе? Я маю на увазі, давайте ми зараз послухаємо, що говорить ваш проєктант. Послухаємо, що тоді, як був цей проєктант, на жаль, цей колега ваш, можливо, я не хочу вражати, мав він не був готовий, я так скажу. Давайте ми перш послухаємо, а зараз ми десь продовжимо. Послухаємо, що ви зробили, чи ви врахували, шановний колега. Конструктивно попрацюємо. Доброго дня. Дивіться, я хочу розказати предмет планованої діяльності, через який ми тут зібралися. Що вже пан директор сказав про діяльність фабрики, чим вона займається і які очисні споруди на сьогоднішній день є на Галківці. Я скажу пару слів про технологію очистки, яка є на сьогоднішній день, і що передбачено проєктом, який розглядається для того, щоб покращити стан, екологічний стан, зокрема і річки Хомора, і повітряного середовища і так далі. Дивіться, на сьогоднішній день існують очисні споруди і функціонують очисні споруди, які розроблені і запущені в 1975 році, коли номенклатура виробництва фабрики була зовсім іншою. Вони розраховані на приймання 20 тисяч кубів стічних вод на добу, але ви хочете послухати, чи ви задали питання, послухати технологію. Ви хочете знати, що пропонується в результаті технічного переоснащення і для чого це технічне переоснащення виконується. От кінцевий результат. Я ж вам хочу розказати про технологію. У вас є 5 хвилин, щоб послухати. Ви скажіть, скільки ви... Ми це все розуміємо. Ви скажіть, А що ви розумієте? ви скажіть мені одне. Ви що, тут задурні нас маєте? Ви скажіть одне, вислухайте. ви цього врахували чи не врахували? Що ви рахували? Попередника вашого, який був тут стояв так само, як ви ні про що говорили. По-перше, ви не дали сказати ні слова. Зараз також само і не даєте 5 мені. хвилин вам розкажіть конкретно людям. От я конкретно хочу розказати. Дайте мені 10 Но хвилин. имейте, пожалуйста, человек выступает, тем более он после инсульта, имейте хотя бы уважение к человеку. Давайте поважати одне одного. Вважайте. Мені треба не більше 10 хвилин, щоб розказати суть цієї
цього технічного перезначення. По-перше, очисні споруди були розраховані на іншу якість стічної води, яка приходила на очисні споруди. Вони складаються на сьогоднішній день з приймального відділення, пісковловлювачів, первинних розсійників, біоставків першого ступеня, потім вторинних розсійників, біоставків другого ступеня аерованих і все. І після того, як вода проходила через очисні споруди на протязі 10-15 днів, вона скидалася і скидається зараз в річних умовах. Очищення цих стічних вод було запроєктовано на зовсім іншу якість стічної води. І цей процес біологічної очистки в біоставках першого і другого ступеня є дуже погано керованим. І тому, якщо щось змінюється в якості стічних вод чи в кількості, по-перше, не дає можливість система аерації, яка на сьогоднішній день застосована пневмомеханічна аерація, наситити киснем цей активний мул і воду, яка очищається. Тому було запропоновано в одному із біоставків, а їх 4, створити апарат для інтенсивного біологічного очищення за допомогою активного мулу і пневматичної аерації для насичення води киснем. Для того, щоб очищати ефективно біологічно стічні води, які є на сьогоднішній день, і якість їх досліджувалась, якість змін складу стічних вод досліджувалась на протязі 4-5 місяців. Це передувало проєктним рішенням. І тому було прийнято рішення саме інтенсифікувати процес біологічної очистки, зробити технічне переоснащення вузла біологічної очистки. Тобто, що пропонується? В одному із біоставків ставиться аеротен. Це споруда призначена для інтенсивної біологічної очистки стічних вод за допомогою активного мулу і насичення води, яка очищається киснем повітря. Аерація в цьому аеротенку застосовується не механічна, а пневматична, саме ефективна на сьогоднішній день. Передбачена активна регенерація активного мулу. Можна чітко керувати процесом очищення, тому що аеротенк має 5 коридорів, із яких можна чи 1, чи 2, чи 3, чи навіть 4 використовувати як регенератор. Це регенератор це частина очисної споруди, частина аеротенку, де проходить інтенсивне очищення стічних вод за рахунок підвищення концентрації активного мулу. Активний мул – це біоциноз організмів, які призначені для того, щоб поїдати нечистоти, які знаходяться в воді. Для того, щоб активний мул нормально і ефективно працював, йому потрібно створити для цього умови. Тобто дати йому їжу, яка знаходиться в самих стічних водах, тобто органічні речовини, створити певне співвідношення там БСК, біологічного споживання кисню і біогенних елементів, і плюс дати достатнє насичення киснем повітря, для того, щоб він міг себе нормально відчувати і проводити очищення цих стічних вод від біологічних речовин.
І цим процесом можна дуже ефективно керувати. Він на відміну від біоставків, які є дуже інертними і їм дуже тяжко керувати, то процес очистки в аеротанку є дуже добре керованим. Далі, що пропонується? Після аеротанку, після очищення води в аеротанку, вода попадає в вторинні відстійники для відокремлення надлишкового активного мулу і взагалі активного мулу від води. Активний мул після того, як він насичувався в аеротанках інтенсивно киснем і поїдав нечистоти, він попадає і був в зваженому стані. Він попадає у вторинний відстійник, де створюються умови для його вільного осідання. Тобто вода очищується від активного мулу. І вона через спеціальні пристрій відводиться далі на біологічні ставки другого ступеня до очищення вже біологічно очищених стічних вод. А активний мул, це який виділили з води, який осів, відводиться частина надлишкової активний мул відводиться на існуючі мовні майданчики, а регенераційний активний мул повертається назад в аеротанк, в його частину, яка називається регенератором, для створення там умов для ефективної очистки стічних вод. То от я хочу просто акцентувати увагу на тому, що предмет цього технічного переоснащення ми в одному з 4 біоставків створюємо споруду для інтенсивної чистки біологічної стічних вод. І в принципі це і ще крім цього аеротанку для його обслуговування пропонується рядом побудувати повітрядувочну станцію. Це приміщення маленьке, де будуть знаходитись повітрядувки. І для того, щоб створити відповідні умови для ефективного очищення стічних вод, а тут в цих конкретно стічних водах співвідношення промислових і господарсько-побутових стічних вод від самого селища Понінка десь приблизно 97% до 1%, тобто не вистачає в стічній воді біогенних елементів, а саме азоту і фосфору, для того, щоб створити відповідні умови для ефективної біологічної очистки. Тому запропоновано в приміщенні повітрядувочної ще зробити реагентне господарство, для того, щоб досувати ці біогенні елементи в стічну воду перед її біологічною очисткою. Я думаю, що трохи зрозуміло вам стало. Можна таке запитання до вас? Відповідно звіту оцінки впливу на довкілля, там є зазначений дозвіл на водокористування 1376. У тому дозволі пишеться пункт такий про те, що аналіз води і стан води проводить приватне мале підприємство КЛМЛ. Його свідоцтво про атестацію закінчилося 18.03.2019 року. Коли проводилась наступна атестація, чи взагалі воно атестоване, і чи має воно право проводити такі аналізи і надавати їх? Тому що на їхню оцінку ви впираєтесь у звіті впливу на довкілля. Дякую. Тобто ліцензії вони не отримували. Таке приватне мале підприємство КЛМЛ ні у водному господарстві, ні в Міністерстві екології в ліцензіатах не числиться. Вони працювали на підставі, зараз скажу, атестоване ДП Хмельницьк стандарт метеорологія на право виконання вимірювань. Свідоцтво про атестацію номер 18 ОНС
15 від 29.12.15, чинне до 18.03.19. Будь ласка, представте документи про те, що було продовження атестації. Добре, і ви свідоцтва. залиште це запитання. Я хочу сказати, що ми під час проведення досліджень робили і свої аналізи, свої лабораторії, акредитовані лабораторії, і не спирались на аналізи цих фірм, які ви зазначаєте. А щодо ГДС, то і перевірки якості води. Перевіркою якості води займаються не приватні компанії, а, мабуть, державні екологічні структури, такі як Державне управління екології чи екоінспекції. Да. Дякую. Раз. Доброго дня. У мене немає питання до експерта. Не буду вас лише нас мучити. Вистачить того, що директор вас запросив, певно, щоб ви виступили якимось козлом відбувальним перед людьми. От, сумно. Директор фабрики я не знаю. Представлюсь, Дмитро Костюк, народний депутат України. Мешканець Новоград-Волинського міста, де водозабір іде зі Стрічі, з цією всією, з тим мощаком, ртуччю, кишковою паличкою, всім іншим, яке нам дає Понітівська картонно-паперова фабрика. Дякую вам за ці всі прекрасні речі в місці. Директора фабрики я бачив двічі, тому в мене до нього питань немає. У мене враження по ньому вже склалося. Один раз, коли прийшов на фабрику, він від мене чекав на машині, прямо перед носом виїжджав, а другий раз ми зустрічалися в кабінеті вашому, і ви сказали, що 15 мільйонів гривень є, на очисні все буде зроблено. Це була, певно, вже п'ята, шоста обіцянка зробити очисні споруди, певно, 16-го року. Тому, в принципі, до вас питань більше немає. Я хочу свою позицію розповісти людям, які тут зібралися, не розуміють, чого ми тут, в принципі, зараз є. Що це зараз таке? Це зараз так звані громадські слухання, щоб легалізувати план фабрики по отриманню нового дозволу на скиди. Тут у нас є представники Хмельницької ОДА. Прошу, будь ласка, встаньте. Тут ми з вами познайомимося з всіма. Оце, як я розумію, є заступник голови ОДА, так? Так, новий заступник голови нового ОДА, на кого ми надіємось. І є представник від екоінспекції Хмельницької. Департамент екології. Да. Департамент екології. Це представники Хмельницької ОДА. Також, можливо, є від Мінекології хтось у нас. Немає нікого. Мінекологія до нас на комітет Верховної Ради теж не прийшли. От, їх тричі просили, жодного разу не прийшли. Отже, в чому історія? Просто в нас нові люди в Хмельницьку, я розповім, можливо, не всі знають. Дозвіл на скиди фабриці продовжували. У 2017 році дали новий дозвіл, який діє сьогодні, на підставі якого фабрика здійснює ці всі скиди отруйних речовин в річку Хомора. Дозвіл у 2017 році Хмельницька ОДА видала після того, як у 2016 році вже все померло в місті Хомора. Буквально, все, що було живе, всі організми, риби, жаби, все, що було, просто вже здохло. Той дозвіл, який давали, там прописано, що в річці не має бути якогось стороннього запаху. Всі, хто живе в Першотравенську або просто проїжджали, знають, там за кілометр-два сморід такий дуже серйозний, особливо весною, літом, буквально неможливо передвигатися по населеному пункту. Другий момент в тому дозволі, що вода має бути прозора. Вода в річці Хомора, там величезний такий, це навіть не мул, це клейка речовина незрозумілого походження, яку так достаєш, і в цій речовині по результатам аналізу Держекоінспекції Київської, бо Хмельницька екоінспекція, вибачте, нічого не робить. І це окреме питання, хто має займатися цими людьми, які кримінальні справи мають відкривати. По цим людям будемо займатися. Там у вас є конкретні представники, конкретні імена, їх знають, на щастя. І в цій речовині, справді, за результатами аналізів там знайшли і мощак, і ртуть, кишкова паличка перевищена в 20 тисяч разів, перевищення по різним металам в енну кількість разів. Тобто, той самий дозвіл на скиди, який був виданий, там було прописано, що не має бути того, воно все є.
і всі закривали очі. Потім це все перейшло в площину судів, тому що відмити дозвіл Хмельницької ОДА могли лише через суди. І, знаєте, були суди в Луцьку, суди, в Львові суди, суди з першої інстанції народ виграв у фабрики, але потім якось так сталося, наші суди не без гріха, певне, і у Львові ми останній суд програли. Таким чином, маємо таку ситуацію. Фабрика користується дозволом на скиди, який порушує неодноразово. Їй виписували штрафи там щось в районі 6 тисяч гривень, плюс-мінус, там менше було. Ну, дуже несерйозні гроші для фабрики. Дешевше заплатити штрафи, дешевше домовитися з кимось в Хмельницькій ОДА, а я про це можу стверджувати, політичну заяву про це робити. Дешевше домовитися, ніж робити за 15-16 мільйонів гривень очисні споруди. Я розумію, що така логіка. Тому на досі його немає, тому на досі трують. От, така історія. Головне, що ці дозвіл цей на спецводокористування, на скиди, він закінчується в квітні цього року. Тому сьогодні ми зібралися тут, щоб фабрика могла представити всім, в Хмельницькій області, представити потім Мінекології, щоб вони порадилися з людьми, щоб вони представили проєкт, що громада затвердила цей проєкт, бо всі ми хочемо чисту річку, да? Всі ми хочемо, щоб зробили ці споруди, щоб все було нормально. Тому нам в черговий раз, а це вже який раз громадське слухання? В черговий раз говорять, що от все буде, гроші є, проєкт є. По проєкту є окремі зауваження, які висловлюють. Люди, які в цьому розбиралися, в цьому питанні, там дуже багато зауважень. І чи зможуть, в принципі, ці учасні щось робити, ну і справді очищувати річку, чи не буде та сама ситуація. Ну, але це інша історія. В квітні закінчився дозвіл. Тому я думаю, що найкраще був би цей варіант, щоб цей дозвіл на скиди просто фабриці не продовжувати, а потім, коли вони зроблять... Знаєте, як казав Остап Бендер, спершу гроші, потім стійчики. Спершу хай зробіть очисні споруди, дієві, нормальні. Закрийте фабрику на потрібні 3-4 місяці, поки ви не зробите очисні. Робите очисні споруди. Ми дивимося, що вони працюють, що немає такого скиду в річці.